Контролюють, не пускають без масок. Як було, так і є. Я зрозуміла. Тобто, скільки людей в транспорті чи в масках, байдуже? Байдуже, звісно. В транспорті надівають маски, надівають. Бережемося. Ну, наскільки я їхала, то контролювалися, а ну, зранку я не знаю, не можу вам відповісти, а в день так. Ну так, водії дотримуються, вже не беруть пасажирів, які стоять. Ну а так, в принципі, більш нічого, все як і було. А чи слідкується тим, щоб усі були в масках? Да, да. Так, так, да. Тобто слідкують, щоб усі люди були в масках і не беруть багато людей? Ні, да, не беруть. Я вже маю температуру, йду відкривати лікарняні. Я рахую, що треба дотриматися цих всіх вимог, тому що люди хворіють пачками. У мене сім'я хвора вже, то не знаємо чим, чи ковідом, чи грипом. Треба себе оберігати. Я їхала з Бердичева на Житомир, так, дотримуються водітель маски, і пасажири так же само маски. Тобто контролюють усіх? Так, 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 контролюють, і написано при вході в маршрутку, що без маски вхід запрещено, і якби люди дотримуються так же само. Я не готовий вам сказати, я дуже мало сьогодні їздив, але те, що я їхав, так, дотримуються.